Які новинки готує для сільгоспвиробників битва агротитанів-2018? Агріінвестфорум. Як масштабна платформа захисту інтересів аграрія та скільки цукрового буряку вже посіяно? Подробиці про життя агросектору у новому випуску «Вартих новин». Вже стартувала посівна кампанія «Битви агротитанів-2018» – найбільшої в Україні виставки демонстрації техніки в полі. Цьогоріч усі відвідувачі матимуть змогу оцінити гібриди двох культур – кукурудзи та соняшника. ДП «Агроцентр Єврохім Україна» – генеральний агрохімічний партнер. Продемонструє по дві технології живлення – як для кукурудзи, так і для соняшника. Відвідавши 4-5 вересня «Битву агротитанів» на полях ГК «Так», що на Тетіївщині, ви зможете особисто оцінити успіхи посівної. Попри те, що складні погодно-кліматичні умови відстрочили посівні роботи на 10-15 днів, посівна кампанія цукрових буряків наразі триває. Станом на 2 травня посівні роботи проведено на площі 263 тисячі гектар, що становить 87% від прогнозу. Більше половини цукрових буряків буде вирощуватись агрофірмами та підприємствами, що працюють з агрохолдингом «Астарта Київ», цукровими заводами ТОВ «Радехівський цукор» та «Укрпроминвестагро». За прогнозами НАЦУ «Укрцукор», цьогорічні площі посівів цукрових буряків не перевищуватимуть 280 тисяч гектар. Підписуйся на «Варті новини». Огляд ключових подій в агросекторі України та світу.